Доброго дня! Вітаємо вас на каналі «Все про…» Що? В цьому відео ми хочемо вам розказати… Як ми наловили крабиків прямо у берега моря. Ракообразні крабики. Приятного просмотру. Гарного перегляду. Так, ни один крабик не пострадал. Мы их опять отправили в море. Пусть живут морские жители Чорного моря. Дякуємо, що додивились нас до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, тому що буде дуже багато цікавого.